наші дільниці вибори президента України закінчилися. Будемо приступати до засідання, до підраховування голосів. Все було спокійно, нормально, все зроблено. Згідно закону, все як не може бути. Мало проголосувати 1663, проголосувало 1076. Да. Ну, явка була непогана. На кожній виборчій дільниці спочатку приймаються скарги, які і на основі цих скарг тоді проводяться засідання. Але у нас скарг не було. На нашій 361 дільниці скарг не було, і тому ми зразу взялися за підрахуванням невикористаних бюлетнів. І де у нас 20 50. Ми їх будемо погашати, відрізати правий угол, так як вони не використані. Це робиться для того, щоб коли ми підраховуємо, скільки використаних і скільки невикористаних. Ми ці всі невикористані будемо вкладати в такий конвертик і будемо відправляти, щоб ними не можна було більше використати. І після цього, як ми підрахували всі невикористані бюлетні, ми їх погасили, ми зараз підраховуємо, скільки проголосувало в нас. Ломбочка ціла, друга. Заходимо в фуршет. А чого вона не дала? А, треба оцю верхушку. Так, дивіться, висипаємо бюлетні. Держіть руками, щоб не розв'язалися. Щас. Монетки кинув для щастя. Шукаєте контрольний листочок. Обидва контрольні листа шукаєте. Так, прошу, прошу. Прошу, все є. Магнетку складаєте. Це на орну, так? Я люблю. Ти,